Всім привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо жіночі труси сліпи. Ми їх виконуємо із біфлексу еластичного. Для ластовиці ми беремо котон. Верх трусів ми обробимо тесьмою еластичною, ось такою широкою. Виріз для ніг ми обробимо ось такою резинкою з фістончастим краєм. Отож, давайте розпочнемо роботу. Розпочинаємо розкрій деталей. Деталь ззаду і деталь переду ми вирізаємо в одинарному, а деталь ластовиці ми вирізаємо одну із біфлексу, а одну із куліру або якоїсь натуральної тканинки. Звертаємо увагу, що в лекалах закладений припуск на обробку і також закладений коефіцієнт розтягнення тканини – 10%. Розпочинаємо пошиття. До деталі переду ми прикладаємо деталь ластовиці з біфлексу лицем до лиця і деталь із куліру ми прикладаємо лицем до вивороту. Приколюємо булавками для зручності, викладаємо тут гарно кутик і пришиваємо, ширина шва 1 см. Тепер прикладаємо задню деталь до ластовиці, огортаємо її другою половиною ластовиці і обметуємо на оверлоці, так, щоб шов у нас вийшов всередині. Тепер зшиваємо бічні шви. Бічні зрізи ми також зшиваємо на оверлоці. Після обметки бічних швів ми обробляємо верхній зріз трусів. Тепер починаємо обробляти зрізи для ніг. Ми їх обробляємо еластичною резинкою за допомогою зигзага. Спочатку даємо одну строчку зигзага, підрізаємо залишки тканин, ниток. В кінці обов'язково робимо закріпку. Тканинку ми обрізаємо акуратно, не доходячи до строчки. І огортаємо резинкою наш зріз. Прокладаємо зигзагову строчку. Тепер відміряємо резинку для обробки верхнього зрізу трусів. Зшиваємо резинку. Закріпляємо резинку в кількох місцях до верхнього зрізу трусів для зручності і пришиваємо за допомогою зигзагу. рівномірно розподіляючи посадку.
робимо закріпки і чистимо виріб. Припрасовуємо. Ось і завершили ми роботу над нашими трусами. Ось такі вони у нас вийшли. Шийте в своє задоволення.